Добрий день, мене звати Діма Собучий, сьогодні наносимо мармалін фракції міні в 2 шари. Попередньо ґрунтована стіна акриловим ґрунтом, акрилатив ґрунт. Після цього ґрунтується ґрунтовкою Stretch Putz білою, у білому кольорі. Потім наносимо мармалін фракції міні. Наносимо ліфтою в один в шар, прокатуємо після того структурним валіком малої фактури. Це попередньо проклеєно малярною стрічкою. Стіна має маленьку фактуру. Підсихає і готується для нанесення подальшого шару. Наступним етапом буде торцування. Набираємо на шпатель мармарин і починаємо торцувати, створювати фактуру. Наступним етапом буде розглажування раніше натурцованого мармаріна. Під кутом його збираємо зі стіни лишні. Підглажуємо раніше зглажені мармарин. Ну і протягом часу дуже рівні глянцюємо. Глянц лазурь. Добавляли металік золото. Отакий у нас вийшов мармуріно в золоті. Звоніть, пишіть.